Давай, це за худого, братан. За худого, одну вогонь. Острій! Поїду нажав, тому що... Єбать! Двіжуха в 5 утра. О, блядь. Це вже, да, це вже десь сюди. У мене ЄФН по ухам. Ти глушину витрохи? Пишіть до сих пор. Так виглядають звичайні будні бійців другого механізованого батальйону взводу вогневої підтримки. Боже! Постріл! О, пішла, блядь. Надо усі ставити. Постріл! Постріл! Що, ти видно? Давай я застрелю. Even I didn't hear. Пострел! Пострел! Ти ж предупреждай, блядь. Трохи. Давай, брата. А чим ви займаєтесь 5 ранку, кінти? Поки інші сплять, я тим часом 5 ранку. Можна генеретикові.